Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про те, як штучний інтелект ЧІ змінює світ науки та освіти. Отож, приготуйтеся, бо я маю для вас 5 крутих прикладів. По-перше, маємо EnLearn. Це некомерційна організація з Сіетла, яка створила платформу для персоналізованого навчання. Завдяки машинному навчанню платформа підбирає індивідуальні плани навчання, щоб учні могли швидше та ефективніше все опановувати. Уявляєте, кожен отримує саме те, що йому потрібно. По-друге, є український стартап Mavi. Вони розробляють спеціальні пристрої, які стежать за вашим здоров'ям. Ці пристрої вимірюють тиск, температуру, рівень кисню в крові, серцевий ритм і навіть роблять кардіограму прямо на вашому смартфоні. Дуже зручно, щоб тримати руку на пульсі в нашому шаленому світі. По-третє, погляньмо на Cobalt Robotics. Ця компанія створює машинохоронців, які допомагають людям забезпечувати безпеку. Ці машини використовують ЧІ, щоб патрулювати території та виявляти потенційні загрози. У школах та інших навчальних закладах такі машини можуть значно підвищити рівень безпеки для всіх. Наступний приклад. Маємо британський додаток Memrise. Він теж використовує ЧІ, щоб зробити вивчення нових мов максимально ефективним. Memrise підлаштовується під ваш темп навчання та ваші індивідуальні потреби. Просто неймовірно, як зручно. І нарешті, п'ятий приклад – Coursera. Цей освітній портал використовує ЧІ, щоб проаналізувати успішність студентів та вдосконалити навчальні курси. Система виявляє, де в учня є проблеми в знаннях і пропонує додаткові матеріали, щоб їх заповнити. Це допомагає кожному досягти найкращих результатів. Як бачите, ЧІ вже зараз робить величезний внесок у науку та освіту. І це лише початок великих змін. Дякую за увагу та до нових зустрічей!